Синоптики попереджають про сильні пориви вітру та сніг. Зокрема, у всіх регіонах метеорологи прогнозують значний сніг, місцями хуртовини, а також пориви вітру від 15-20 до 20 метрів на секунду. На дорогах країни ожеледиться, перший рівень небезпечності – жовтий. Температура в день від 2 морозу до 3 тепла. Крім того, Укргідрометцентр попереджає, що погодні умови можуть призвести до порушення руху транспорту на окремих ділянках дороги та вулиць.